Дерева пішли під сокиру. Більше 30 тополь зрізали комунальники у парку, що на Молодіжній. Адже, кажуть, вони були аварійними. Натомість люди переконані, зрізали здорові дерева, аби на їхньому місці звести літнє кафе. На місці ось цих пеньків ще кілька тижнів тому були здорові на вигляд дерева. Та комунальники, не радячи з громадою, їх зрізали. Загалом периметр парку порідшав на 30 тополь. Мешканці, для яких парк на Молодіжній є єдиною зеленою зоною, обурені. Особливо невдоволені матері з немовлятами. Кажуть, в місті і так бракує свіжого повітря. Хотілося б нові, щоб нові насадження. Взагалі, кажуть, тут будуть робити дорогу, і тоді парк буде знищено, напевно, якщо зроблять дорогу. З дітками гуляємо, нема свіжого повітря, дерева вирізують. Дуже погано. Погано, що неправильно. А чому? Та, звичайно, треба кислороду. Тим часом містом поширилися чутки. Тополі зрізали, аби на їх місці встановили літнє кафе. Та у виконкомі ці побоювання спростували. А в комісії з обстежень зелених насаджень повідомили. Зрізати ці дерева попросили мешканці сусідніх будинків. Мовляв, побоювалися, що старі насадження рано чи пізно впадуть на їх дім. До того ж, погодили зрізку екологи, адже дерева перейшли вікову межу. Вікова межа тополь 50 років, вікова межа інших дерев, які ростуть на території міст, від 40 до 60 років, а тополь саме 50 років. Тому всі ті тополі висаджені були вже більше 70 років тому. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1045, про порядок видалення дерев, кущів, газонів і квітників. Всі дерева на території міста, які перейшли вікову межу 60 років, мають бути видалені у зв'язку з небезпечністю. До речі, за висновками екологів, у парку на Молодіжній негайної зрізки потребують ще як мінімум 150 дерев. А на їх місці мають висадити 1000 саджанців. Та на ці заходи у влади наразі немає коштів. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.